Нас знаєте, але все ж таки ще раз скажу, хто тут, і потім розкажу, чому ми тут зібрались. Якщо будуть питання, то ми їх обговоримо. І думаю, що певною мірою і для себе ми знайдемо відповіді, які нам потрібно знайти до початку нашого заходу. Отже, ми будемо говорити про перший молодіжний фестиваль єврейського кіно, який буде відбуватись з 11 по 15 грудня. Там будуть демонструватись фільми і будуть проведені майстер-класи. Унікальність цього всього дійства в тому, що це не буде закриті покази для певної кількості людей. Це буде відкритий фестиваль єврейського кіно. Зокрема, про його концепцію зараз ми вам розкажемо, але я вам скажу, що сьогодні з вами поговорити про цю тему зібрались Тетяна Бович, директор Єврейського студентського культурного центру «Гілель», це, власне кажучи, ідеолог і організатор цього фестивалю, Ірина Френкель, радник міністра культури України, Ахтем Сейтаблаєв, актор, режисер, телеведучий, режисер одного з фільмів, який буде представлений на цьому фестивалі, правильно, що я все говорю? Так. Ілья Свідлер, директор кінодистриб'юторської компанії «Кінолайф», вони займаються букінгом та роботою з лекторами. Мене звуть Антон Середа. Я сочувствуючий Гілелю. Я з ним дружу і товаришую вже близько року і до всяких цікавих проєктів долучаюсь, бо це розвиває мене як особистість. Мені з ними цікаво. Отже, щоб і вам було цікаво, я думаю, що Таня Абович нам і розкаже про концепцію цього фестивалю, для того, щоб ви теж проникли цим духом і прийшли до нас. Дуже дякую, Антон. Ще раз доброго дня. Я хочу привітати усіх нас з гарною культурною, мистецькою, молодіжною подією, яка буде відбуватися у місті Києві на базі кінотеатру «Київ» з 11 по 15 грудня. Це перший молодіжний фестиваль єврейського кіно. Це не перша така подія, пов'язана з єврейською тематикою у кіноіндустрії. Звичайно, були покази єврейського кіно як у Києві, так і інших містах України. Але така структура, яка поєднує в собі покази повнометражних фільмів, яких у нашому фестивалі буде 6, та більш ніж 10 майстер-класів та зустрічей для молоді з різних сфер кіноіндустрії, певно, що така подія буде відбуватися вперше. Ми урочисто відкриємо свій фестиваль 11 грудня о 17:00 у кінотеатрі «Київ», де буде можливість познайомитися, по-перше, з тими майстер-класами, які будуть представлені для усіх киян, для молоді міста і гостей столиці. По-друге, дізнатися більше про ті фільми, які будуть показані на фестивалі. І, звичайно ж, зробити цікаві фото на пам'ять у різних фотозонах. Щодо ідеї фестивалю, чому і як так склалося, що молодіжна студентська організація займається фестивалем кіно, я хочу окремо подякувати Ахтему, який у червні місяці зустрівся із нашими активістами, зі студентами після закритого показу фільму «Чужа молитва». І саме ця зустріч спонукала нас і студентів до чогось більшого. Для того, щоб знайомити, по-перше, з кращими надбаннями кіноіндустрії, які сьогодні є в Україні, а фільм «Чужа молитва» таким є. А по-друге, дізнаватися ще більше і, звичайно, що навчатися і отримувати знання у найкращих професіоналів нашої країни. Саме так побудований фестиваль кіно, який би не став можливим без професійної підтримки пані Ірини Френкель, яка допомагала нам з організацією, складанням програми фестивалю, тим, яким чином фестиваль буде улаштований, так само, як і підбір фільмів та лекторів, якими радо займалася компанія «Кінолайф» та особисто пан Свідлер. І, звичайно, що наш друг, помічник, сочувствуючий, саме так, пан Антон Середа. Отже, ми обіцяємо, що буде цікаво. Ми обіцяємо, що це буде не пересічна подія для молоді міста. І ми обіцяємо, що ви отримаєте знання, а ми натомість влаштуємо справжнє творче перехрестя у місті. Так, там буде досить цікаво, і більш того, Таня забула сказати, що там не буде звичайних червоних доріжок,
келихів шампанського дорогого «Крістал». Там все буде демократично, відкрито, в доступі будуть актори, лектори, можна буде з усіма спілкуватися. Такий обмін думками, емоціями, можливо, навіть і у гостей, актори та режисери теж зможуть навчатись. Зокрема, тут Таня... Та-та-та, гості багато чого несуть. Я думаю, якщо тут Таня про історію згадала, то як виник ця ідея фестивалю, я думаю, що Ахтем Сейтаблаєв більше скаже про фільм, який буде представлений, і про те, як вони дійшли до ідеї більш детально. Можливо, Таня і неправду сказала. Ну, як вони дійшли, по-перше, доброго дня всім. Для мене велика честь, насправді, бути тут присутнім. І для мене надзвичайно велика честь і надзвичайно велика відповідальність те, що з'ясувалось, що ми разом з нашою знімальною командою, тим, що ми зняли фільм «Чужа молитва», і тим, що мали честь зустрітися з прекрасною молоддю, з молодіжною організацією «Гілель», ну, нібито надихнули на створення. Так і сталося. Так, це надзвичайна відповідальність. Я навіть не знаю, як себе почувати в цьому. Але хочу сказати, що взагалі те, що ми робимо всередині нашого продакшену, «Ідес Фільм», всі ті фільми, які ми знімаємо, і, зокрема, там, от завтра буде передпоказ, нічого, що я скажу? Чудово. Да? Це тема для наступного фестивалю, який ми будемо влаштовувати. Завтра буде передпоказ. Ми зробили такий невеличкий промотур по нашій країні з фільмом «Кіборги», режисером якого я є. Завтра буде великий передпоказ у місті Київ, вчора був прес-показ. Я про що? Я про те, що всі фільми, які ми знімаємо нашим продакшеном, ми так або інакше присвячуємо молоді. Це не є нова теза, що молодь – це майбутнє, що молодь – це наступне і так далі. Але ми намагаємося підкреслити кожним своїм фільмом те, що ми віримо в те, що доброосвічена молодь. Молодь, яка чітко знає, де небо, де земля. Молодь, яка чітко знає, хто вона. Молодь, яка чітко знає, чого вона прагне, в якій країні вона прагне жити. І саме головне, в якій країні вона мріє, щоб жили її діти. От саме така молодь, тобто ви, ті, хто будуть приходити на цей фестиваль, ті, хто є засновниками цього фестивалю, вони є хедлайнерами народження нових смислів. Це також не нова теза, що ми, мабуть, є свідками і в певному сенсі співучасниками того, що народжується нова українська політична нація. І всі ми зараз українці, я українсько-кримськотатарського походження, я мусульманин, я знаю свою мову, я чту свої традиції, але це не заважає мене бути українцем, відчувати себе українцем. І тому те, що робить фестиваль, мені здається, це надзвичайно потужний крок в розумінні того, що наскільки важливо прислухатися один до одного, чути один одного. Тому що, на жаль, багато років, мабуть, це було зроблено свідомо, мабуть, підсвідомо, але мало чого було зроблено в контексті того, щоб ми якомога більше знали один одного. Тому що ця терра інкогнита незнання, чому він розмовляє іншою мовою, чому він п'є каву по-іншому, чому він молиться по-іншому, це викликає певне таке страхіття. А коли людина боїться, вона, ну, страх, ви ж знаєте, це саме сильне почуття. Так, сама сильна емоція, яка є у людини. А коли ми живемо в постійній такій напрузі, в постійному страху, у нас не вистачає часу замислюватися над тим, по яким дорогам ми їздимо, чи є в нас верховенство права, чи є в нас гідна старість для наших батьків, чи є в нас можливість надавати добру освіту нашим дітям. А коли всі ці питання вирішені, так, коли немає страху, ми починаємо замислюватися, ну, над географією наших питань, вона стає ширшою, так, і це не завжди влаштовує владу. Сьогодні я бачу, що при тому, при всьому, що так, ми не змінюємося так швидко, і наша країна не змінюється, на жаль, так швидко, як, можливо, ми мріємо. Так, я теж мрію про те, що прокинуться завтра вранці, і почути звістку про те, що моя мала батьківщина Крим, вона визволена. Так, і частина окупованого Донбасу також повернулася в країну. Так, я теж хочу зранку прокинутися і жити в справжній, європейській, зі всіма ознаками державі. Але, ну, ми ж реалісти з вами. Так, і тому, якщо ми кожен з нас чітко будемо розуміти, а я знаю, що якраз молодь це чітко розуміє, що країна – це ти.
не він, не вона, не вони, а ти, твоя вулиця, твій дім, твоя садиба, твоя праця. І якраз те, що започаткували всередині молодіжної організації «Гілель», мені здається, це такий потужний крок якраз в цьому напрямку. Я желаю вам гарного шляху. Ще раз кажу, що мені особисто дуже страшно, що так сталося. Але зі свого боку хочу сказати, що я, ну, якщо потрібна буде моя допомога, я з радістю буду співучасником цього дійства. Ми вам надзвичайно дякую. Вдячні, а те, що дякую. Для себе почули у фільмі, і те, що намагаємося робити і транслювати своєю діяльністю, своєю організацією, що чужої молитви не буває. Дякую. Немає чужої, є та молитва, та яка щира, вона єдина для кожного, хто знаходиться поруч з тобою. Дуже вам дякую. Ну, ще єдине те, що ви кажете, ми знаєте, ми розучилися одне до одного ходити в гості щиро. Так. Тому всі в гості приходьте на фестиваль. Зокрема, на правах не тільки гостей, а дотичних співучасників і Міністерству культури України виступає. У нас є радник міністра культури України Ірина Френкель. Пані Ірино, розумію, що фестивалі дуже важливі. В чому особливість взагалі цього фестивалю єврейського кіно? Чого ви з нами? Доброго дня, шановні друзі. Я хочу сказати, що головною складовою культурної політики України на сьогоднішній день є підтримка культурного розмаїття. Ми всі знаємо з вами, що у 2010 році було ратифіковано конвенцію про охорону та заохочення розмаїття форм культурного самовираження. На жаль, безпосередня імплементація цієї конвенції розпочалася виключно після Революції Гідності, коли ми з вами зрозуміли, що ми є єдиною нацією, але наша нація складається з великої кількості тисячі народів, які мешкають на території нашої країни. І, скажімо, стратегічне завдання є не лише збереження культури наших малих народів, а інтегрування його в загальну українську культуру. І я хочу сказати, дуже важливим є також ознакою і демократичного суспільства є наявність таких фестивалів. І от поява саме першого молодіжного фестивалю єврейського кіно – це дуже гарна ознака демократизації, яка формірує толерантне відношення до інших народів, яка допомагає зрозуміти іншу культуру, навіть крізь призму наших українських подій. І я вважаю, що культурна мапа України збагатілась у нас на один фестиваль. Ми задоволені. Задоволенням відвідуємо заходи нашого фестивалю. І важливим є те, що фестиваль є не лише таким, знаєте, ми не лише з вами споглядаємо, скажімо, за подіями фестивалю, а ми можемо взяти безпосередню участь шляхом спілкування, майстер-класами тощо. Тобто, мабуть, навіть з'являться нові люди, які будуть мати бажання знімати фільми, чому ні, або брати участь в таких процесах. Це є дуже важливим для розвитку нашої кіноіндустрії. Ну, будемо сподіватися на те. Я обов'язково спробую щось познімати, а вже є з ким говорити про режисуру, з ким консультуватися, де це можна розмістити. А є і люди, які займуться дистриб'юцією. Ілія Свідлер, директор кінодистриб'ютерської компанії «Кінолайф». Ну, якщо серйозно, це ті люди, які допомагають з букінгом та роботою з лекторами, які будуть представлені на фестивалі. Якщо можна більш детально, що за лекції очікуються, майстер-класи, ну і тоді перейдемо до запитань, якщо вони будуть. Щодо фільмів, хотів сказати, що ні для кого не секрет, щоб отримати фільм, треба отримати права на нього. Тобто просто так показати фільм у кінотеатрі неможливо. І є такі люди, як правовласники, і мають права, які чи безкоштовно, чи на платній основі надають ці фільми. Ось наша команда провела бесіду з великою кількістю правовласників щодо фільмів. Спочатку був список фільмів, і ми, звичайно, що цей список був створений за підтримки «Гілель», під їх пильним оком. І ці фільми різноманітні. Бо, як ви розумієте, єврейське кіно, воно може бути кіно про на єврейські теми. Це може бути кіно про великих євреїв, це кіно може бути створене у Ізраїлі, це може бути кіно, ну, тобто дуже багато ознак.
Ось і тому от фільми, саме програма цього фестивалю, вона дуже різноманітна. Наприклад, є фільм документальний «Назви своє ім'я», де продюсер Стівен Спілберг. Є два фільми за творами Шлома Лейхема. Це «Пісня пісней» Єви Нейман і «Мир вашому дому» Володимира Лєрта. Людина, яка прийде на фестиваль і буде дивитися кіно, вона відчує повною мірою, що таке єврейське кіно і взагалі, що таке єврейська культура і, скажімо, напрямок та, єврейського кіно. І може захоче також примкнути. Знаєте, єврей той, хто на це єврей той, хто на це согласен, да? Чи поїде, то я вам скажу, смотря як корні знайти. Так. Тому, можливо, багато хто захоче більш знати про єврейську культуру, поїхати в Ізраїль. І, можливо, багато людей, які ще не розуміють, які негативно чи нейтрально. На жаль, у нас країна, ну, на щастя, у нас країна така різноманітна, людей різних багато. І, можливо, ті люди, що не знали нічого про єврейську культуру, чи знали щось не те про єврейську культуру, і стереотипів багато, вони зможуть примкнути до людей, що вивчають і цікавляться єврейською культурою. Щодо лекторів, було схвалено рішення брати і лекторів, які, по-перше, є професіоналами своєї справи, а по-друге, які є гарними лекторами. Ті люди, які говорять і дуже цікаво слухати і не спиш. Ось. І до лекторів відноситься Віктор Андрієнко, це дуже відомий актор, режисер. Всі ми його знаємо за фільмом «Мир вашому дому», який якраз буде у програмі фестивалю. Шоу «Довгоносиків», зараз і кулінарне шоу веде. Більше 230 фільмів на його рахунку. Більше 230. Сергій Буковський – це найвідоміший український документаліст, відомий він не тільки в Україні, а й за кордоном. І з таких найвідоміших фільмів це «Назви своє ім'я», який створювався під керівництвом продюсера Стівена Спілберга, і який є таким документальним пластом у програмі кінофестивалю. Ось ще хотілося сказати, що буде майстер-клас, звичайно, Марії Каєль і Ганни Полінчук. Це дівчата, це режисери, продюсери, які створювали багато цікавих робіт із таких, що були також на слуху, це «Істальгія», фільм, створений у копродукції з Німеччиною та Сербією, і фільм «Маріуполіс». Ну і багато, звичайно, що Марія, вона ще є продюсером фільму «Мир вашому дому». Тому я думаю, що я впевнений, що ті, хто прийдуть на фестиваль, вони отримують масу задоволення, вони трошки будуть більше думати, і, напевно, таке естетичне задоволення також велике отримують. І наступного разу будуть питати після показу, а коли наступний фестиваль? Другий фестиваль. Да, другий. Коли можна прийти ще? Я маю надію, що так і буде. Я хочу додати лише, що колись, коли ми працювали над Вінницьким міжнародним джазовим фестивалем з пані Іриною, найбільшою вдалістю фестивалю, так, певним талісманом фестивалю, завжди таким певним критерієм нашої успішності було перехрестя. Хто зустрінеться на цей раз на великій джазовій сцені? І ось таке перехрестя, воно, по-перше, давало поштовх новим творчим пошукам, новим зустрічам, новим проєктам, ідеям. І взагалі дозволяло розкрити свій потенціал талановитим людям, які ще не знайшли свою платформу. Це та ідея і водночас та мета, яка покладена в основу фестивалю єврейського кіно. Перший молодіжний фестиваль єврейського кіно – це платформа нових знань, це перехрестя творчих талановитих людей, це можливість зустріти того, хто володіє знаннями, і радо готовий ними ділитися. І водночас це ті зацікавлені, творчі, несамовиті, сучасні молоді люди, які готові приймати нові знання. Фестиваль відбувається за підтримки наших партнерів, фонду «Генезіс», Єврейської агенції «Сохнут Україна», «Джойнт», Об'єднаної єврейської федерації Нью-Йорку, Всеукраїнського єврейського конгресу і наших
друзів, ідейних вдохновителів, яких ви бачите за цим столом? Ну, власне кажучи, буде цікаво приходити з 11 по 15 грудня. Місце, Таня. Кінотеатр Київ, Київ? І... Місто Київ. Україна. Європа. Єврейський студентський культурний центр «Гілель». Окей, чи будуть якісь питання? Так, давай. Скажіть, будь ласка, скільки загалом буде фільмів показано? Це будуть, я правильно зрозуміла, художні фільми чи науково-популярні також будуть? Ми маємо у програмі 6 повнометражних фільмів. Серед них маємо як комедії, так і мелодрами, так і документальний фільм. Ще запитання, де можна подивитись програму цього фестивалю повну? З сьогоднішнього дня програма буде доступна на сайті кінотеатру «Київ». У соцмережі Facebook на сторінці фестивалю єврейського кіно. Ну і так, загалом, з якого часу будуть розпочинати сеанси? Сеанси будуть розпочинатися о 19.00 і о 21.00. Ну, можемо навіть прочитати, да? Ну, це відповідає. Дивіться, 11.12 фільм «Відкриті», 17.00, 19.00. Ну, відкриття фестивалю. Так, відкриття. Вибачаюся. Окей. 12.12, 19.00, «Мір вашому дому», 21.00, «Кафе Ніглер», 19.00, 13 число «Євреї», 14 число, 19.00, «Чужа молитва», і 15 число, 19.00, «Назові своє ім'я». Ну, я не бачу фільму «Закриті» тут. А це ми з вами маємо ще запланувати його. І це фільм, який... Ну, якщо я ж проколовся з відкриттям, то і маю про закриття теж сказати. Так. Ну, я думаю, що ми вам теж все, якщо потрібно, вишлемо. Чи ще є питання? Тетяна, хотілося б узнати, що вдохновило вас на створення іменно кінофестиваля? Ведь существует много творческих форм, почему именно кино? И также хотелось бы уточнить, будет ли ежегодное проведение этого мероприятия? Почему именно кино? Потому что Ахтем, это если коротко, да, и, собственно, наша встреча, всегда кажется, что люди, которые сделали что-то большое, да, скажем так, определенные величины в разных направлениях, да, они не всегда будут готовы там, встречаться, не всегда смогут найти время, не всегда, ну, это такой стереотип. Ахтем — это человек, который для нас этот стереотип сломал, как для студенческой организации, с одной стороны. И с другой стороны, это был отклик от наших студентов, от наших активистов, которые вдохновились встречей, которые услышали что-то для себя, которые поняли и осознали, что хочется еще, и хочется еще про кино. И кроме всего прочего, ну, надо сказать, что 2016-2017 год такие активные еврейские годы в киноиндустрии. Потому что вот за два года, я могу сказать, два года, два фильма, выпущенных в Украине, связанных с еврейской тематикой. Мы в тренде, мы на хайпе. Давайте там поруч мікрофони тоді передамо. Доброго дня. По-перше, я хотіла сказати, що ви надзвичайні молодці. Тобто це дійсно, це дуже круто, як показує практика, кіноіндустрія зараз на єврейську тематику, вона дуже розвивається. Був передпоказ «Мир вашому дому», так не було достатньо місць у кінотеатрі. А в мене таке питання щодо назви. Чому саме молодіжний? Ну, тобто, люди ж віком, там, мабуть, за 45 там, захочуть також... Ні, за новими європейськими правилами, до 50 років – це люди середнього віку і навіть молодь. А, о! Все змінюється. І в душі, якщо тобі навіть за 45-50, ти все рівно себе відчуваєш молодим. Я перепрошую, що перебиваю, але свої 65 і 15 пластичних маю, можливість. Правильно? Абсолютно. 15 пластичних? Так. Я все-таки додам щодо молодіжного. Єврейський студентський культурний центр «Гілель» – це молодіжна організація. І ми опікуємося саме цим віком. Ми працюємо зі студентами. І нам було важливо зробити подію, яка буде направлена на нашу аудиторію – молодь. Ну, а про рамки віку ви зрозуміли. Всі прийдуть. Далі, давайте. Доброго дня. Вибачте. Мене звати Андрій Бондаренко. По-перше, хочу привітати всіх з Міжнародним днем волонтера. Дякую.
Я представник Конгресу національних громад України, і у мене питання до організаторів. З якими труднощами ви зіштовхнулися під час організації фестивалю? З якими труднощами? Наші труднощі – то наші перемоги. Якби їх не було, то не було б так солодко святкувати цей день. Заблокований підхід до їх. Заблокований підхід до будівлі сьогодні. Не всі змогли прийти просто, там давка така. Мені здається, що взагалі у нашій діяльності ми не сприймаємо щось як труднощі. Все, що відбувається у процесі підготовки, це такий гарний, щасливий випадок, який надає можливість ще раз подумати, ще раз перевірити і впевнитись у тому, що ми крокуємо правильним шляхом. Я думаю, що ми так надзвичайно плідно і серйозно працювали над програмою, тому що для нас було важливо скомпонувати її різноманітним чином, щоб різні сфери єврейського життя і єврейської культури були представлені через кіноіндустрію. І я надіюся, що нам це вдалося. Добрий день, мене звати Ніка Воронова, я з Інституту філології Шевченка. І в мене такі питання. В нас 6 фільмів. Та, за якими критеріями вони вибиралися? Адже дуже багато фільмів за єврейською тематикою, та, авторів єврейського походження. Чому саме вони? Ілля, то певно до вас запитання. Так, добре, питання таке. Гарне. Щодо відбору було декілька критеріїв. Перший – це технічний рівень. Ми знаємо єврейські фільми, які, на жаль, які не в такого технічного рівня, який можна показувати у кінотеатрі. Це перше. Другий – це різножанровість. Є комедії, є мелодрами, є документальний фільм. Да? Ось. По-друге, хотілося б взяти у програму ті фільми, що були створені українськими авторами. Тому що це дуже цікаво, як народ України сприймає через призму свої уяви, свої культурної частини, свої світи, от єврейські сторони життя. І дуже класно, що є у програмі Шолом Алейхім, який жив в Україні і творив в Україні, і навіть 2 твори. І також це призи і знаність фільмів. Хочеться показати ці фільми, які взяли призи, наприклад, фільм «Євін Нейман», «Пісня пісней» отримав зразу два призи Одеського міжнародного кінофестивалю. І, звичайно, хотілося б показати ті фільми, які, в принципі, показували б і, ну, скажімо так, щоб були і цих років, і трошки раніше, щоб люди мали змогу побачити різнокольоровість, да, цих фільмів за роком. Дякую. І друге питання з приводу майстер-класів. Ви шукали викладачів, да, які будуть проводити ці майстер-класи? Чи вони, дізнаючись про те, що є така можливість, хотіли бути до цього причетними і самостійно до вас зверталися? Щодо авторів, хотіла сказати, що всі автори є нашими друзями, є нашими колегами. І ми звали давати майстер-класи саме тих людей, у яких ми точно 100% впевнені, що вони прийдуть, що вони не запізняться на 5 годин, що це буде цікавий майстер-клас. Тому, звичайно, що коли ми казали, що буде єврейський кінофестиваль, вони писали: «Вау, круто, вже хочу», не знають, що про що саме йде річ. Коли ми казали, що буде це самоосвітній формат майстер-класи, ми отримували 100% згоду. Було декілька моментів, коли декілька ще хотілося авторів, але вони не в Україні зараз, а у США. Вони кажуть, ми не можемо приїхати, у нас зйомки в Голлівуді, там, пишемо сценарій, один з авторів пише зараз сценарій у Голлівуді, у Лос-Анджелесі. І тому не мали змоги. Але ці автори, які будуть давати майстер-класи, дуже цікаві, дуже щирі, вони мають високий професійний рівень, і я впевнений на 100%, що буде гіперцікаво. Там ще така цікава річ, що всі зголошуються, і на наступний рік уже ми з Ахтемом в черзі стоїмо, щоб давати свої майстер-класи, бо тут не встигли. Придумали, ідею дали, запалили, допомогли, а до списку підійшли, вже все розібрали. Будуть ще питання? Так, добрий день, Європейський студентський парламент. Кожен рік проводяться покази єврейського кіно. Нещодавно були покази «Дні Єрусалиму».
І хочеться запитати, чим ви відрізняєтесь і в чому унікальність саме цього проєкту? Я чекала на це запитання. Чим єврейське кіно відрізняється від ізраїльського кіно? Це фон. Єврейське кіно – це кіно, яке відображає культуру єврейського народу в історичному контексті. В різний період, за різних країн, за різних місць проживання. Але то є історія єврейського народу в будь-який часовий період. Ізраїльське кіно переважно це кіно, яке було знято в незалежній державі Ізраїль, яке відображає побут і життя держави Ізраїль, яка, до речі, цього року святкує 70 років своєї незалежності. Але то вже будуть інші фестивалі і інші події, де єврейська діаспора України радо візьме участь. Ну і крім того, ну, іноді фестивалі проводять заради фестивалю і заради того, щоб кіношники спілкувалися. Тут же все навпаки, все йде від студентів. Студенти захотіли, студенти зробили, і їх заклик знайшов відповідь, і зголосилися відомі сценаристи, режисери, лектори, як ви бачите, були надані фільми, тому що, ну, там не стільки й просили за ці фільми гроші, як це робиться зазвичай. Не хлібом єдиним. І тут студенти мають можливість із свого цього студентського конгломерату вийти в кіношну індустрію. Можливо, це, як от з Ахтемом поспілкувалась Таня, народилась ідея фестивалю, а тут може стати так, що із студентського пулу, які прийдуть сюди, їх же ж не залишать просто так. Їх далі будуть вести і допомагати, знаходити, де з ким спілкуватись. Хочеш знімати? Окей, ми тобі знайдемо, з ким ти це зможеш робити. Абсолютно вірно. Тобто це одна із... Як молоді це дуже цікаво. Ну, в наш час, коли ми були молодими, в 76-му все було по-іншому. Також я помітила, що дати зійшлися з єврейським святом Ханука. Хотіла запитати, чи це не випадково? Це не випадково. Гілель, єврейський студентський культурний центр, носить за собою ім'я великого єврейського мудреця Гілеля, який завжди помітний в наших повсякденних цитатах. І ми навіть не завжди знаємо, що не завжди віддаємо дань того, що це були слова Гілеля. Це свято Хануки, це свято чуда. І саме чудовий настрій, таке, ось таке кіно-чудо очікує на молодь Києва. Не випадково. Окей. А, ще. Ну, давайте ще. Наскільки ви можете оцінити свій фільм за 10-бальною шкалою, і чому саме? Який саме? Який саме фільм? Який буде представлено на... Чужа молитва. Чужа молитва? Не знаю, це дуже складне питання, тому що, ну, ти же відносишся до того, що робиш, особливо до фільму, особливо для мене «Чужа молитва», він особливий, тому що я присвятив своїй матері, взагалі матері і дітям. Тому давати оцінку тому, що тобі болить, якщо казати про професійні якісь там, ну, надбання або невдачі в цьому фільму, ну так, можливо, я б собі поставив там, ну, десь 7. Якщо казати про те, що я отримав, власне, як людина від цього фільму, набагато більше. Тому що, з одного боку, на жаль, так сталося, що йде війна, і моя батьківщина окупована, Крим. І у мене не було можливості знімати Крим у Криму. І ми знімали Крим у Грузії. Частину дітей євреїв грали грузинські діти, також і єврейські діти, також і кримськотатарські діти. Взагалі в зйомках приймали участь актори з Австрії, з Німеччини, з Ізраїлю, з України.
з Криму, з Естонії, з Грузії. І якщо казати про те, що він для мене, цей фільм, ну, такий, мабуть, невеличкий приклад того, яким може бути ідеальне суспільство людське. І такий чудовий приклад саме навели діти. Тому що 11 діточок – це були грузинські діти, які не розуміють російську мову. Вони розмовляють або грузинською, або англійською. Наші четверо діточок, яких ми привезли, в тому числі моя наймолодша донька Софія, вони, на жаль, не розмовляють поки що англійською і не розмовляють взагалі грузинською. А їм треба, ну, якось потурушувати, тому що вони будуть місяць зніматися і спати, ну, там, умовно кажучи, поруч, та, і їсти, грати. Так от, на другий день я звернув увагу всієї знімальної групи на те, що вони сидять, розмовляють, один грузинською, інша кримсько-татарською, третій українською, і вони чудово розуміють один одного. Що кому що потрібно. І це було такий приклад, був такий приклад, коли якщо людина хоче почути одна одну, вона знайде шлях, вона знайде ці засоби, як достукатись. І діти це чудово вміють. Тому, якщо казати, якщо перевести, ну, цю 10-бальну шкалу до такого надбання особистого, то 20. А якщо казати з професійної точки зору, ну, ви, мабуть, не зустрінете режисера, який при своєму, ну, при своєму розумі, який скаже, та, ну, що ви кажете, звісно, 10. Ні. Певна річ, є такі речі, які змінюються, які тобі, ну, не вдається зробити на майданчику, мабуть, тому що ти чогось там не домислив. Да, іноді буває, трапляються, ну, якісь там об'єктивні речі. Так що, ну, за професійною такою, ну, як би шкалою Ріхтера, собі 7. Дякую. Ну, і буде цікаво, якщо ви прийдете і для себе зрозумієте цифру, яку ви теж можете поставити. Але ми балів не ставимо, ми просто приходимо, спілкуємось. Нагадую, з 11 по 15 грудня Київ, кінотеатр «Київ», фільм «Перше відкриття». Не хвилюйся, фільм «Перше відкриття». Тобто просто, як ми будемо спілкуватися, 17 до 19.00, 11 числа, всіх чекаємо вас. На цьому все, дякуємо за увагу, дякуємо, що прийшли, незважаючи те, що на вулиці, ну, там у нас шумові ефекти. Будемо раді вас бачити на фестивалі. Дякуємо.